Олег Синютко, підключаємо вас до нашої дискусії. Як ви оцінюєте цей рік президентства Зеленського? Я думаю, що дуже цікавий блог сьогодні появився на «Українській правді». Це блог колишнього генерального прокурора Руслана Рябошапки, який, власне, прийшов в команді Зеленського і, напевно, як ніхто інший, знає всю внутрішню кухню владної команди. Так от, цей блог закінчується тим, що уже пора не обіцяти, уже пора відповідати. І відповідати, ну, він називає дуже конкретними вчинками, іти можна, іти з посади президента. І це насправді великий знак запитання, тому що це оцінка, яку дає сам соратник Зеленського. Направду, Зеленському сьогодні уже пора не говорити обіцянками, як це було рік тому, а вже пора говорити і відзвітувати за реальні справи, які були, а точніше їх не було впродовж останнього року. Насправді, все, що обіцяв Зеленський, рівень виконання дорівнює нулю. Перша річ, це от сьогодні звучало, завершити війну. Пам'ятаєте, формула «просто перестати стріляти», потім подивитися в очі Путіну і десь зустрітись посередині. Це все завершується в гибелі українських воїнів. На превеликий жаль, знову сьогодні поліг смертю героя 30-річний мешканець Львівщини, вихідець зі Славського. І це є така непоправима втрата, яка сьогодні є для всієї країни. Дуже шкода, що президент Зеленський зупинив фактично українську ракетну програму. Дуже шкода, що президент Зеленський не зумів забезпечити затвердження українського оборонного замовлення. Це все говорить про те, що, направду, президент Зеленський не готовий до посади Верховного Головнокомандувача. І це сьогодні, на превеликий жаль, очевидний факт. І на превеликий жаль, разом з тим, Україна втрачає міжнародну підтримку, бо ніколи при президентові Порошенкові не говорили західні партнери спочатку з Путіним, а потім ставили перед фактом лідера України. Сьогодні це вже стало нормою. Але відрадно, я в будь-якій справі хочу шукати позитив. І дуже відрадно, що нарешті через рік часу президент Зеленський повернувся до тієї формули, яку пропагував і яку пропонував Порошенко. Спочатку українські воїни на українсько-російському кордоні, виведення російських військ, а тоді починаємо говорити про мирні переговори. Це надзвичайно відрадно, хоча ціну, яку заплатила Україна, є дуже-дуже великою. Ну, а другий абсолютний провал – це виконання гасла «кінець епохи бідності». Я вже не буду перераховувати виборчі обіцянки. На превеликий жаль, це все перетворилося в нове гасло «якось виживемо». І це говорить про крах економічної політики президента Зеленського, тих двох урядів, яких він призначив, тих міністрів, яких він призначив і яких він ще не призначив. І сьогодні Україна насправді стоїть перед великим економічним викликом. Тому що економічна криза, яка почалася до коронавірусу, ще більше посилилась коронавірусу. Ну і третя річ. Я вже не кажу про епоху жадібності, тому що ми бачимо ті скандали, які йдуть навколо керівника Офісу Президента, про продаж посад, про маніпуляції. Тобто говорить, що жадібність в чиновників, які оточують президента Зеленського, є якоюсь неймовірною. Я хотів би говорити про кінець епохи корупції. На превеликий жаль, кінець епохи корупції перетворився в реальні політичні переслідування. Тому що корупціонери, які оточують Зеленського, далі працюють на своїх посадах, жодних кримінальних справ по відношенню до них не розпочато. Навпаки, ті кримінальні справи, які треба би було завершити, не завершені. А все це перетворюється в переслідування українських волонтерів. Це все вмотивовані політичні переслідування, в тому числі і п'ятого президента. Це переслідування за фейкову погрозу Софії Федини. Сьогодні це починається переслідування тих людей, які, власне, вшановували жертв Голодомору. Тобто всі передвиборчі обіцянки президента Зеленського на рівні виконання, який дорівнює нулю. І це надзвичайно прикро.